Навіть попри вакцинацію, пандемія, за прогнозами вчених, триватиме щонайменше до наступного року, тож доведеться і дотримуватися обмежень. Про це вирішила нагадати жителям Брюсселя двоє місцевих активістів, які прозвали себе ковідними ковбоями. Як борються із вірусом, розкаже Олена Абрамович. Бонжур. Привіт, я Едуард. А я Оскар. І ми ковідбої. Ковідбойс. Вони майже як ковбої, але ковідбої, сміються хлопці. Едуарду 27, Оскарові 26. Через локдаун вони втратили роботу ще в березні і придумали собі таке ось волонтерство. Ми самопроголошена міліція, яка діє у Брюсселі. Наша місія має 4 пункти. Перше – загальна дезінфекція. У костюмах хімічного захисту, рукавичках, з антисептиком в руках хлопці дезінфікують самокати, що в прокаті, автомати з продажу квитків для громадського транспорту, паркомати тощо. Покажу вам наш маленький винахід, бо ми вважаємо себе також санітарними розробниками. І ми створили ось таку рукавичку-спонж. Два в одному. Другий пункт – це символічні акції. Щоб нагадати, що маски слід носити усім, ковідбої надягають їх на монументи. А третім завданням взяли нагадувати, власне, перехожим про те, які правила діють наразі. Вибачте, що потурбували, але не забувайте правильно носити маску. Закривати ніс – це обов'язково у цій зоні. Ой, це правда, дякую. Іноді ми забуваємо. Так вони допомагають уникнути штрафів тим, хто погано орієнтується в правилах, запевняють хлопці. Пропонують перехожим також дезінфікувати руки. Нагадують про дотримання дистанції, наочно демонструючи це лінійкою. А також про те, як їсти чи курити в умовах маскового режиму. Коли ви їсте, краще зупинитися і стати збоку, бо насправді ви можете мимоволі сплювати маленькі краплинки слини. Це дуже небезпечно. Та й для вас краще поїсти у спокої. Коли допалите свою сигарету, не забудьте натягти маску. І хоч посмішки волонтерів заховані за масками, перехожі їх помічають і сприймають зауваження здебільшого позитивно. Мені подобається, як вони це подають. Без тиску, дуже інформативно, з позитивним настроєм. Замість усіх цих незрозумілих наборів правил, які ми зустрічаємо на телебаченні чи в інтернеті, хлопці просто підходять і зрозумілою мовою кажуть: «Мийте руки, носіть маски». І хоч четвертим, останнім пунктом їхньої місії є донос у поліцію, на практиці хлопці цим користуються рідко. Це, кажуть, просто жарт. З Брюсселя Олена Абрамович, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер».